Я вітаю нашого гостя. Це Юрій Яценко, радник міністра закордонних справ. Доброго вечора, пане Юрію. Доброго вечора. Ситуація, яка склалася, зокрема, із Олегом Сенцовим, за долю якого бореться весь світ. Що буде далі? Чи має Україна необхідні важелі впливу для того, аби таки повернути Сенцова на українську територію? Ми маємо тиснути, ми маємо намагатися. З останніх важелів впливу це сьогодні, це те, що я щойно в новинах прочитав, президент Порошенко говорив з паном Помпео, це державний секретар США, і так само президент Франції Макрон говорив з президентом Росії Путіним за долю Сенцова, і Путін сказав, що він надасть відомості про його стан найближчим часом. В свою чергу Макрон попросив Путіна вирішити це питання гуманітарним шляхом. Якщо Путін таки віддасть Україні Сенцова, якщо ми повернемо його на нашу територію, це буде означати, що Путін програв цю війну протистояння забранців, чи не програв? Тут дуже важко вирахувати програші і переваги, але, на мою думку, в історії з Сенцовим Росія однозначно програє інформаційно, тому що, як Олег казав, якщо мені судилося стати цвяхом, який війде в кришку гроба тирана, то я готовий бути таким цвяхом, і я не зігнуся. Тобто він розуміє, що він б'є по репутації Росії, суттєво б'є, і в свою чергу Росія шукає весь час шляхів, як його зламати, а Україна має шукати можливості всьому світу показати незламність духу українця з одного боку, а з іншого боку агресію Росії проти наших громадян. Вчора на цьому місці, на вашому місці, сидів політичний глядач Юрій Ситик. Він сказав про те, що Україна не має кінцевої кількості тих, хто нині в тюрмах Росії, в тюрмах ДНР, ЛНР і так далі. Та тому що це не тільки бранці, яких десь там відносять до політв'язнів, хоча цей термін не вживається, а це також військові, так, які там опинилися. Чи є точна кількість тих, принаймні, можливо, вона не розголошується, але влада її точно має, хто нині утримується в тюрмах Російської Федерації? На жаль, на мою думку, такої точної цифри немає. І тут питання не лише в тому, що щомісяця ця цифра поповнюється, не лише в тому, що не всі справи є відомими і не всі є дослідженими, а просто на даний момент не існує такого органу, який би об'єктивно міг перевірити таку кількість справ і займався саме цим напрямком, розглядом матеріалів справ щодо потенційного порушення прав українців в Росії з політичних мотивів. Так, частково цим займаються різні відомства, але системно над цим не працює жоден орган. Тому що тако рахувати бранців нікому. Це має бути створений окремий орган для того, щоб це об'єктивно рахувати. Кілька днів тому ми всі спостерігали за тим, як був звільнений пан Костенко. І коли його звільнили, до того всі ми розуміли, що це бранець Кремля, всі про це писали, це гучно висвітлювали повернення в Україну. Але коли його звільнили, ЗМІ та різні там активісти, журналісти неоднозначні думки почали висловлювати про постать Костенка загалом. Що відомо вам? Хто такий пан Костенко і чи дійсно він той, кого ми можемо вважати бранцем Кремля, за повернення якого боролися і, власне, це сталося? Ключова ознака бранців Кремля – це українських бранців Кремля – це громадяни України, права яких були порушені з політичних мотивів. І немає значення, які погляди в цих громадян, релігійні вірування, політичні переконання, вподобання. Якщо вони є українці, ми маємо за них боротися. Серед списку політв'язнів, я вам скажу, є багато людей, які далеко мають не героїчну біографію, не героїчно себе поводять в тих застінках. Але принцип такий, що ми маємо боротися за кожного громадянина. Але треба бути дуже обережним і журналістам, і активістам, які будуть, піднімаючи цю тему на широкий розголос, піарити таких осіб. Ми маємо завжди зазначати, що не всі там герої, і має бути дуже копітке дослідження українських спецслужб, розуміючи, що після того, як ці люди виходять, вони можуть заходити в громадський простір, в інформаційний простір України і ставати досить впливовими громадськими діячами, а то й політичними фігурами. Тому треба бути готовим, і я думаю, в нас дуже хороша прививка в українців після справи Савченко, що люди, яких ми героїзуємо, вони можуть себе поводити по-різному.
На завершення питання десь ключове з того, з кого почали. Олег Сенцов, ви чи маєте особисту віру в те, що він повернеться на Україну в тому стані, щоб його можна було рятувати? Бо 89-й день голодування, ну це доволі довгий термін, так? І лікарі говорять про те, що ще кілька днів, якщо ми там не кажемо про тижні, в такому стані і організм почне там основні свої функції втрачати. Ви знаєте, в тих умовах наших бранців може рятувати віра. Віра врятувала мене, і віра нас в те, що вони вийдуть, має рятувати і інших. Але об'єктивна реальність є така, що без наслідків така тривалість голодування, вона не буде для нього. І велика загроза те, що він залишиться інвалідом в житті. Або будь-яка людина, яка такий тривалий час голодує. І треба тримати за Олега кулаки і розуміти, на який героїчний вчинок він йшов для того, щоб показати всьому світу тортури Росії проти себе і проти всіх українців. До прикладу, коли я різав собі вени, то я це сприймав не так жорстоко, якби я голодував, тому що в мене так само були невеликі періоди голодування, і голодування для мене було набагато страшніше, тому що воно має... А це дієво було, коли воно, ви оголошували? Воно має невідворотні наслідки для здоров'я, якщо це тривалий період, місяць і більше. В моєму випадку це було дієво, тому що катування припинилися, і мені дали телефон перетелефонувати для про себе додому повідомити. Це вперше я повідомив додому, після того, як поставив йому ультиматум, що не дам себе зашити, такий крок пішов. І в моєму випадку це було дієво, але це треба підходити до кожної справи окремо. І справа Сінцова, його голодування, це теж дуже дієво, тому що він стає флагманом всіх бранців Кремля, і якби не його голодування, ми б зараз за бранців не говорили і всі за них би забули. Віримо, що ця ситуація буде мати продовження і, принаймні, повернення Олега в Україну буде якнайшвидше. Юрій Яценко, радник міністра закордонних справ, наш гість сьогодні. Дякую за те, що завітали. Ми говорили про бранців Кремля, про те, якою ситуація станом на зараз, як нам діяти в цій історії і що буде далі.